ласка. Кому треба вийти, ви можете виходити, ви і так тут не дуже запрацьовуєтесь. Ви знаєте, та хлопці, ви можете кричати скільки хочете, але прийде такий час, що вас скоро не будуть чути. І тоді ви попросите, щоб вас чули. Тому давайте, хто хоче, можете виходити, я нікого не тримаю. Я стосовно сьогоднішніх подій, які відбувалися біля Верховної Ради. Ви знаєте, Україна вже перетворюється на Північну Корею у питанні прав і свобод людини. Скоро нам будуть вказувати, як дихати, як рухатись, кого любити, в що вірити. Те, що відбулося сьогодні біля Верховної Ради, показує всю трусість вашу. І тому, що скоро прийде кінець. Люди просто приїхали під Верховну Раду, щоб висловити свою громадянську позицію, бо їм не подобається Порошенко, бо тому, що він не дає їм можливості розвиватись, тому що вони не хочуть виїжджати за кордон. А вже 2 мільйони українців мігрувало в Польщу. Задумайтесь. І це оце ваше клацання по зелених кнопках і підписи вашого президента довели до того, що сьогодні люди прийшли. Але суть навіть не в тому. Люди прийшли висловити позицію. А правоохоронна система, щоб іти на зустріч людям, вона жорстоко збиває. Вона доводить до того, щоб знову проливалась кров в Києві. Все, що вони роблять, бо тому, що так їх нацькували. А знаєте, хто їх нацькував? Їх ще нацькували ще дуже-предуже давно. Бо тому, що всі, хто приходять поступово, нічого не міняє. Ви не виконали ні одної вимоги, яка була поставлена Майданом. Ні ти, Андрій, ні ти, Іра, ніхто з вас. Тому люди вийшли. І знаєте, і вони ще сюди прийдуть. І ви тільки просіть Бога, щоб ви мали куди втікати. На тому крапка.